Ми вже розповідали вам про поїзд Чернігів-Київ. Сьогодні детальніше. Тепер він став більш скоростним. Пришвидшення стало можливим за рахунок скасування деяких неключових зупинок. Зупинки тільки дві – у Броварах та Дарниці. Виїзд з Чернігова уранці о 7.23, прибуття у Київ у 10.40. Загальний час у дорозі – 3 години 17 хвилин. Зворотній виїзд з Києва 16.14, прибуття в Чернігів – 19.31. Ціна у вагоні першого класу – 175 гривень. Можливе коливання в залежності від дня тижня. Широкий простір між комфортними сидіннями. Під кожним сидінням – розетка. Туалет чистий та сучасний. Однозначно, що довго він буде комфортніший, ніж автівкою їх на Київ. І з урахуванням якості дороги та ціни залізниця виграє. Єдине незручне, що тільки один рейс у день зранку. І найближчим часом планується, що потяг стартуватиме і фінішуватиме у Славутичі. Скоріше б.